Київ – це для мене на сьогоднішній день це місце мого помешкання, це місце моєї роботи, це місце моєї родини, моїх друзів. І, в принципі, це найгарніше місце, місто у світі, скільки я об'їздив, але це дійсно дуже місто, яке, ну, мабуть, дійсно на найголовніше в моєму житті. Так склалась доля, я десь 4 роки я вперше перед собою побачив ці чорно-білі клавіші, і ручки щось там почали наярювати. Батьки побачили, що ручки дійсно щось наярювають. До речі, як батьки віднеслися? Тому що коли ти починав, це ж було не модно, і я думаю, тобі казали, невже музику, артистом будеш? Нічому, ну як модно, не модно. Так, тоді було модніше йти в медінститут, вчитись на лікаря або там на вчителя в ті роки, але... Я до цього часу пам'ятаю перший акордеончик, який мені мама привезла десь з там відрядження, маленький, такий, його взяв в руки і щось там розтягував, такі ноти якісь, мама каже, що ж це ти, синочку, граєш? Це про війну, мама, 4 роки. А потім з'явився ж інструмент електромузикальний, який називається «Іоніка» називається. О, да. Я пам'ятаю. Хто називає «Іоніку»? Да, і я в 4 роки вперше награв мелодію «Червоної рути». Сам на слух, і дійсно батьки подумали, що, ну, бачиш, що я співаю. І в 5 років взагалі я пішов в музичну школу. Раніше, як, ну, це була не музична, це при музичній школі, а була школа для таких дітей, які раніше трошки починають навчання, тому що в музичну школу йдуть вже 7 років разом. Але з 5 років я вже штудірен піано. І ти не жалкуєш, що саме музика стала саме твоїм червоною ниткою по життю, так би мовити? От тому ще одна відповідь на ваше питання, чи хотів би я прожити ще одне життя. От якби було інше життя, мені було б з чим порівняти, тоді би я сказав, а так, звичайно, я скажу, що ні, не жалкую, тому що одне є життя, і треба його прожити, як там один герой казав, щоб потім не було соромно за прожиті роки. А що тобі найбільше подобається в музиці? От за що ти так любиш музику? Мабуть, відвертість. Відвертість, коли ця музика не надумана, не надумано написана, ні тексти, ні надумано написано, в першу чергу мелодія, все. А коли вона відверта, йде від душі, по-перше, вона тоді живе довше набагато. Її вік набагато довше, ніж одноденних якихось пісеньок, там творів, які просто були надумані, тому що так модно. Модно робити. Ну, тому все модне, воно на один день. А те, що йде від душі, від серця, відкрите, воно набагато довше. Якось мені в голову прийшло написати якусь пісню, яка би була про наше весілля. Завжди згадувалась ще давня така радянська пісня «Обручальне кольцо». Я вирішив зробити пісню про обручку. Обручку золоту наспівав, знову ж таки, зробив, вже попросив свого друга поета Олександра Вратарьова. Він мені оформив гарно вірші, написав. І з'явилась така пісня. Але їй треба було, знову ж таки, краще дуетно заспівати. І я запросив Тетяну Туш Піскарьову, і ми зробили таку дуетну весільну пісню «Обручка золота». Знаєте, мені як не корінному киянину відома така істина, що потрібно деколи повертатися до себе додому, там, де є твої корні, тому що все-таки природа робить щось своє, і треба деколи вернутись, подивитись в ті краї, де ти жив, згадати тих друзів, згадати шкільних друзів, можливо, з ними поговорити про щось. Тому що мости неможливо спалювати, цього не потрібно робити. І треба пам'ятати, що десь є твоя рідна хата. На 48 мільйонів, чи скільки на 42 мільйони. Я українець серед всіх українців.